Наша благодійна ініціатива триває вже четвертий рік поспіль. Разом із вами ми придбали три медичних апарати для столичного інституту акушерства та педіатрії. Вони вже врятували не одне дитяче життя. Давайте не зупинятися. На сайті Діти.Інтер.UA є нові лоти. Це унікальні подарунки від зірок шоу-бізнесу, телебачення, спорту, професійні майстер-класи та зустрічі з відомими людьми. Сьогодні задля спільної мети придбати обладнання для Центру дитячої токсикології лікарні «Охмадит» ми додаємо до списку лотів ще один. Я олімпійська чемпіонка по спортивній гімнастиці Стела Захарова. Хочу поучаствовать в благотворительному аукціоні «Інтер дітям». Внести свой лот кубок турніра по спортивній гімнастиці «Ukrainian International Cup». А также сделать взнос 1000 гривен от Международного благотворительного фонда «Спорт и дети».